33 роки вже сержант. Я сержант, командир гармати. Сержант – це не просто звання, це досвід і відданість справі. Сержант – це надзвичайна відповідальність і постійний особистий приклад. Сержанти роблять Збройні Сили ефективною командою, в якій кожен знає свою роль. Наряд, заряд, правильно встановлений підривник, щоб ворог був знищений 100%. Шановні побратими, щиро вітаю вас із професійним святом – Днем сержанта Збройних Сил України. Гармата до бою! Хлопці, всім дякую за щоденну працю і за турботу. Давайте будемо всі разом бити москаля. Бажаю вам здоров'я, сил та наснаги. Нехай рідні, близькі та колеги підтримують вас і надихають рухатися тільки вперед до нашої перемоги. Слава Збройним Силам! Слава Україні!